Травнева гризаль. Виставку черкаських жінок-художниць презентували в обласному художньому музеї. Усі роботи мають спільний задум. Палітра сірого кольору гармонійно поєднується із білим і чорним. Експозиція об'єднала мисткині різного віку, які творять у різних стилях і жанрах. Із авторками і першими відвідувачами спілкувалися наші кореспонденти. Живопис, графіка, фото, є навіть кераміка та скло. Загалом майже три десятки робіт. Усі мають відтінки від білого до чорного із травневими вкрапленнями. Готували проект 2 місяці, хоча сам задум виник ще взимку. Кінцевим результатом організатори виставки задоволені. Коли вже вчора на монтажі я дивлюся, що вже все склалося, то вже такий спокій настав, що думаю, так, що все склалося так, як і задумувалось. Мисткиня Анна Алабіна на розсуд глядачів представила 2 фотороботи. Каже, спеціально для цієї виставки їх не готувала. Картини в чорно-білих тонах їй подобаються, тому в такому стилі працює нерідко. Да, так совпало, що я, звичайно, зустріла Ларису, і Лариса мені предложила, говорить, не хотіла би ти поучаствувати. І так совпало, що я якраз вернулася із своїх очередних путешествий. У мене було якраз в сірих тонах 2 дерева я сфотографувала в горах. Одно в Польщі, одно в Словакії. Вони якраз такий от в сірих таких тонах. Черкащани травневу гризаль оцінили. Кожен у цих відтінках знайшов для себе щось особливе. Мені подобається те, що от так от задумана якась така от цікава виставка, і вона звершилась. Це говорить про те, що якщо людина хоче, якщо майстер хоче, він завжди всього доб'ється, собственно говоря. І мені здається, навіть от молодим нашим художникам треба так теж ставити цілі і вчитися цих мастериць. Учиться тому, як можна поставити ціль і як її добиватися. Кожен побачив те, що хотів побачити. Я побачила в цій виставці життя. І мені дуже приємно, що наші черкаські художники наскільки багатогранні, наскільки дійсно творчі і несуть нам скільки натхнення для кожного з нас. Несуть нам любов, несуть нам добро і несуть нам в своїх картинах саме найкраще, що може бути. Ніна Волощук, Тамас Грозія, Черкаська служба новин.